дистанцію лише зладив залізничну атаку. Повідомте усім відділенням, що ми працюємо в режимі посиленої економії електроенергії. З понеділка по четвер. Ти все правильно зробила. Ти прокисарила, виявила проблему пацієнтки. Якщо у Олени якісь проблеми, то я повинен про це знати. Ну, хай вона тобі сама про це розповість. Не хотіла повідомляти по телефону. Він загинув. Я почала працювати з військовими, щоб допомагати таким самим травмованим. Що сталося? Треба терміново перевірити, щоб з дитиною все було добре. Я все зроблю. Варто було чесно поговорити з чоловіком. А якщо щось піде не так? Михайло Іванович ще на роботі. Складна операція. Вже довго поруч. Сподіваюсь, Михайло Іванович впорається. Жіночий лікар. Нове життя. З понеділка по четвер о 20:30 на 1+1 Україна.